Харків за цей рік пережив стільки, і ми з вами теж. Так і є. І ми з вами говорили тоді про те, що наше місто точно ніколи не постраждає від війни. Ми приблизно в ці дні тоді з вами тут спілкувалися, в цьому місті. І ми говорили про те, що це настільки класне, настільки круте місто, і в нас таке прекрасне майбутнє, що війну тут просто неможливо уявити. Бачите, зараз ми уявляємо війну у місті, зараз ми бачимо ті руйнування, які є, і це жахливо. От в мене таке враження, що пройшов не рік, і не 10 навіть. Як сказати? Це запитання? Це риторичне запитання. Так, це можливо, у вас є думки так. про це власні. Так, а вже ж і не рік, і не десятиріччя, бо ті руйнації, які є, ті людські життя, які, на жаль, вже нема біля нас. Дуже багатьох харків'ян, дуже багатьох наших друзів, товаришів. Це жахливо, і це не піддається разуму, скажу так. І не рік, не два, не три, не десятиріччя. Жахливо, але витримаю, але переможу. Я скажу так, ми вижили. Ну, ми з вами зустрічаємося зараз в цій студії, і ми вижили. Мені здається, це супер досягнення. Навіщо? Ні. Я навпаки, мене це радує. Попереду у нас добре майбутнє, наша перемога, відновлення міста, і це дуже важливо. А давайте трошки про себе. Я читала кілька ваших інтерв'ю, і ви кажете, коли вас запитали, як ви змінилися, ви сказали, це мають говорити люди про це. От давайте ви про це скажете. От подумайте, як ви змінилися за цей рік? Кожен з нас змінився. Я почав розмовляти українською мовою. Вдається, не вдається, це ви оцінку будете давати. Це не важливо, насправді. Ні, це важливо, бо я це маю на увазі, не важливо, чи вдається. Ментальність усього Харкова. Абсолютно. І ви бачите, коли ви йдете по місту і раніше з вами привітались «Добрий день», «Здрасте», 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 і ти так відповідав, да? «Привіт», «Привіт», то зараз «Доброго дня», «Вітаю», все частіше і частіше, і це, знаєте, це насправді ментальність. Може далі люди будуть говорити з тобою, розмовляти зараз слобожанською мовою, але вітаються вони по-українськи. І це знак змін. Ми це повинні бачити всі разом. Що стосується мене, то так, оцінку дають харків'яни, мешканці міста. Змінився, вже ж змінився. Бо неможливо було не змінитися, і це кожен з нас змінився. Тому було страшно? Зміни. Було ли страшно? Було. Любому нормальному чоловіку, жіночки, усім було страшно, коли перші дні війни, а вже ж страшно було, а як по-другому. І це нормальне явище. Саме страшне – це коли над тобою летять літаки, сушки, це я запам'ятав на все життя. Страшно, але неважливо, страшно чи не страшно, як ти виходиш з цієї ситуації, це важливо. Дивіться, я так підозрюю, що ми самі ще не розуміємо, що з нами відбулося за цей час. Я маю на увазі навіть психологічно. Навіть так. І от коли ми виходимо з цього страху, можливо, у вас є якісь свої методи, може розслаблення, можливо, перемикання, як кажуть англійці, switch off, знаєте, трошки знаєте, вийти. Такого швидкого рецепту чи унікального рецепту, адаптованого його немає, кожен по-своєму. Я по натурі оптиміст.
і я вірю в щасливе майбутнє, і це мене підтримує. Крім цього, я бачу, що харків'яни вольові такі люди, і це теж мене підтримує, усіх підтримує. І саме головне, ви бачите, у Харкові така атмосфера сімейна, я б сказав, родинна. І я у своїх зверненнях казав, що ми одна харківська родина. І це дуже важливо. І починаючи з перших днів війни, починаючи з укриття людей в метрополітені, ми ощущали такі, знаєте, родинну підтримку друг друга. І це дуже важливо. Ми стали за цей час більш чутче відноситись друг до другого. І це це головне. Я пам'ятаю ці перші дні, там перші місяці, коли ти йдеш містом і вітаєшся зі всіма, бо це як одне село. Так, Тут, власне, не людей село. небагато. Ні. В хорошому сенсі. Людей небагато, і всі, хто зустрічаються, як правило, знайомі. Знаєте, село – це для мене така, теж тепла історія, погодьтесь. історія, образа. Чому я своїм підлеглим завжди кажу, коли там бачу ржавий стовп чи об'яву якусь на стовбі приклеєну, так, я завжди кажу, не перетворюйте місто Харків в село. Ой, не ображайте село теж. Мені здається, що якраз наша відмінність від нашого цього сусіда в тому, що в нас немає великої різниці між селом і містом. І там затишно, і там затишно. Так. І там гарно, і там гарно. І там людські умови. Я думаю, що для них це стало найбільшим потрясінням. Навіть так, бо вони не бачили таких сел, вони не бачили таких домівок у сільській місцевості. І мені казали, що вони були дуже вражені, що є туалети, душі у будинках, і це все в сільській місцевості. Тому не бачили, що таке унітаз. На жаль, чесно, я дуже довго думала, що це жарт. Ні, але це не виявилося, що ні. жарт, це не жарт, зовсім не жарт. Коли я спілкувалася з свідками і з людьми з окупації, виявилося, що це не жарт. На жаль, не жарт. На жаль, ми повинні розуміти, яка ментальність у наших ворогів. Ви бачите? І цю ментальність вони ні за рік, ні за два, ні за три не перейдуть. Бо, знаєте, ми українці, ми українська нація, і ми європейська нація. У нас європейські цінності, європейські інституції. Ми зараз зовсім другі, чим вони. А щоб їм пройти цей шлях, це потрібен час. Який час? Це інше. Потрібно, по-перше, його усвідомити, що є така проблема, з цією проблемою треба щось робити. Мені здається, головне, що з ними не відбувається всі ці роки, і навіть не десятиліття. Це те, що вони вважають, що це норма, те, в чому вони живуть. На жаль, так і є. Ми, до речі, мені здається, наша одна з, скажімо, зі змін, які з нами відбулися, ми почали цінувати своє. Рідне. Я їхала в перші дні березня зі Львова з великою фурою з медикаментами, везла в Харків, сиділа зверху біля водія, дивилася, бо це був такий довга поїздка зі Львова до Харкова. Я їхала, дивилася навколо і думала, Боже, в якій країні ми живемо? Так. Чому зараз мене це так прошибає? А до цього я ставилася, Україна, прикольно, Україна у нас гарненько. Як завжди. Як завжди. Да. А тут просто це настільки все живе і Ми відчувається. цінуємо по-іншому наші цінності, і природу, і людей, і шляхи, і будинки. Знаєте, це... Скажіть, а ви виїжджали з країни за весь цей час? Ні, з країни ні. Ні? Виїжджав. А з Харкова? З Харкова я виїжджав декілька разів. Перший місяць зовсім не виїжджав нікуди. А потім я виїжджав декілька разів. Перша була поїздка до Києва, до столиці, бо була нарада, і мені було потрібно бути там.
Це стосувалося оборони міста, дуже така потужна нарада була. Це, по-перше, я пам'ятаю цей виїзд. Потім виїжджав така далека у мене була подорож. Виїжджав до Львова, до Ужгорода. О, до речі, поїздом чи машиною? Перший раз я їхав туди потягом. Машиною доїхав до столиці нашої, до Києва, а потім пересів до поїзда і потягом доїхав до Ужгорода, бо в мене була зустріч з лордом Фостером. І потім я запросив наших харків'ян, які перебувають у Ужгороді, тимчасово перебувають, до міської ради Ужгорода, і ми дуже так класно поспілкувалися, так емоційно. Більш ніж 2 години була зустріч, і сльози були, і улипки були, і раділи разом, і тривоги були в цей час, але, знаєте, така емоційна зустріч, і ця зустріч – це такий імпульс. Імпульс того, що Харків вистояв, імпульс того, що Харків вистоїть, імпульс того, що люди, усі харків'яни повернуться до міста, і що люди, наші харків'яни, так боляче все переживають і боліють за місто, і слідкують за подіями, які тут творяться. І от, знаєте, це теж, я вже казав, наша родина. І неважливо, виїхали вони з міста, бо вони виїхали не за своєю власною волею, так? А тому, що так було потрібно, спасаючи своїх діточок, спасаючи жінок, і всі хочуть повертатися. Всі. І ми повинні зробити таким чином, щоб нашим людям було куди повертатися, зробити так, щоб було де працювати, це дуже важливо, щоб розвивалася економіка, і зараз ми працюємо над цим, бо ми на декілька шагів, декілька років повинні бачити вперед. І це важливо. Знаєте, чому я запитала, а як ви себе відчуваєте за межами міста? От ви виїжджали, от як воно, читати новини? Все одно ж тут тривоги постійно. Знаєте, таке питання дуже тяжке для мене, бо я коли виїжджав, я виїжджав з таким тяжким настроєм і тяжким серцем, бо так далеко я не виїжджав за, будемо казати, рік війни. І тягнуло назад, повернутися. І, знаєте, от виїжджав так і гадав, як би скоріше повернутися до Харкова. Бо як частина не хватало. Слідкував, телефонував, слідкував, розмовляв. Тому так, тяжка така подорож була. Я не дарма питаю, бо мені дуже важко за межами Харкова, мені набагато простіше. Я не знаю чому, набагато простіше тут, і я думаю, психологи теж ще будуть з цим розбиратися. Психологічно. Чому? Да. А знаєте, я вам скажу таку річ, я пам'ятаю, коли ми евакуювали людей з Північної Салтівці, з Жуковського, з П'ятихаток, з Рогані, дуже багато людей під обстрілами не вважали, що потрібно евакуйовуватись. І це харківська ментальність, я так вважаю. І люди прив'язані до своїх домівок, до свого дому, до свого міста. І, знаєте, з одного боку це не може не радувати, а з іншого боку, коли є певне опасність, так, коли є певна загроза, то потрібно евакуюватися, потрібно ходити в бомбосховище, укриття. Це така річ. Ви казали, що вже рік не були вдома в себе в квартирі. Так, правда? Правда.
От як з свята цим, правда. як з цим відчуттям вдома? Ми ж його не тільки фізично втратили, ми це відчуття безпеки, да, домашньої атмосфери ще втратили. Ти знаєте, ну, якщо відверто сказати, то дом це не дах, да, це над головою, дом це не стіни, не там, меблі чи щось інше. А дом це атмосфера, коли може прийти дом, а там нікого немає, то нема сенсу. Тому це такі комплексні речі, які ми повинні розуміти. Так, ну ми в принципі йдемо не по плану, якщо що. Ой, якось так пішла розмова, але все ж таки, Вертаємось до да, плану. ну я не думаю, що так прям зовсім, але попросили мене запитати. Я в принципі вже приблизно. Ми всі знаємо, да, як пройшов ваш перший день, ви про це вже говорили, але я тоді трошки перефразую. От ви просинаєтесь, бачите все, що Від відбувається звуків просинаюся. від звуків, да, від вибухів. Ви Да. бачите все, що відбувається. Я так розумію, син був, да, з вами? Так і є. От ваші відчуття. Син у нас, я так розумію, приблизно одного віку. Діти 18-19? Ні, 16. 16. Ну, тоді було 15. От які у вас, ну, дитина поруч? Які були Які почуття? Знаєте, не було страху, не було тривози, але було якесь таке ну, нервове почуття, що розпочалася війна. І коли я побачив вибухи, зарева, коли дзвонив телефон, і я не міг відповісти, бо не проходили дзвінки, алло, Ну, тобто вакуум такий. Так, да. Вакуум, а мій син спав у іншій кімнаті, і там йому не було видно зарева, і я його розбудив. Він запитав, що сталося. Я кажу, війна почалась. Збираюся. Він швидко збирався, саме таке, знаєте, якесь, ну, я телефонував з його слухавки, розмовляв і бачив, як він збирається. Оце, звісно, жахливі речі, вони зі мною будуть на все життя. От. Ну, а потім вже ти все це відкинув і працював, робив, вже не Нема часу думати, да, думати над цим вже нема часу, бо потрібно було все організовувати, спілкуватися. Отак. В якому сенсі вам як пощастило, бо ви одразу були зайняті? Багато Так, людей да. реально дуже погано себе почували, тому що вони не знали, що робити. Да. І це дуже складно було насправді взагалі. тоді себе багато людей не могли розуміти, що робити, бо ніхто не міг, знаєте, у страшному сні представити, уявити собі, що почнеться війна, що буде війна, що будуть бомбити Харків, що потрібно буде евакуйовуватись, що потрібно буде брати своїх дітей, прикривати їх собою, хтось носити бронежилети, воювати і таке інше. Тому так, люди були перший день розгублені, бо вони не розуміли, що робити. І дуже важливо було, щоб робити все для того, щоб ворог не зайшов у місто, робити фортифікації і так далі, так далі, так далі. І саме головне було десь заспокоїти людей, десь знайти їм безпечне місце і притулок, бо нам вдалося. Тоді я зупинив роботу метрополітену, і це дуже допомогло. Дуже допомогло, бо люди спустилися в метрополітен. Тоді в метрополітені на усіх станціях було десь 150 тисяч. Угу. І вони евакуйовувались на вокзал, так,
по тунелям метрополітена, бо вони дуже-дуже були напугані і на поверхні не могли вийти. І це, знаєте, таке, причому йшли потоки людей з діточками, і гуманітарну допомогу ми тоді получали і розвозили теж по станціям метрополітена. Ну, от до всіх цих страшних речей, які відбувалися, ще була ця дивна дискредитація. Да? Я, до речі, була тоді не у Харкові, я повернулася на початку березня, і ми всі бачили цю фото, це да, там, де пустий кабінет. Не мій. Ну так, пустий кабінет голови військової адміністрації, і оце відео, коли ви виходите. Ми всі це вже знаємо, да, цю історію з Дугіним, і ви її коментували. Я не можу зрозуміти тільки навіщо. У вас є припущення? Знаєте, ви казали за фото з кабінету голови військової адміністрації обласної на той час, а, до речі, в мерію теж були направлені люди військової форми, які повинні були теж дискредитувати і міську владу, але хочу сказати, до честі цих людей, вони мені зателефонували, запитали, де я зараз знаходжусь. Я їм розповів, вони розвернулися і не виконали ці преступні накази, які він видавав. От. І ці люди досі працюють. І дуже добре, що вони працюють і виконують свій долг перед нашою державою, перед нашим суспільством, перед людьми, перед харків'янами. А що стосується, навіщо це було робити, це повинна оцінку давати судді, але, на мою думку, це зрада, я вже це казав. І ці всі кроки, які робив тодішній очільник СБУ по Харківській області, це, на мій погляд, це не спонтанні кроки. І це не, знаєте, таке аби що. А це цілеспрямовані кроки, які були націлені на те, щоб у Харкові була змінена влада. У Харків зайшли російські війська. І, на мою думку, на мій погляд, це цілеспрямована зрада, яку він чинив. Будемо чекати висновків дійсно відповідних органів, але, слава Богу, Да. ми з вами тут. Знаєте, Бог оберігає Харків, Бог оберігає харків'ян, це дуже важливо. Ви почали говорити за метро. У мене ось такі дуже предметне таке питання з приводу метро. Воно безкоштовне, як і весь комунальний транспорт. Поки що так. Так, але ми знаємо, що це, м'яко кажучи, економічно невигідно. І є люди, які, в принципі, готові платити. Можливо, є сенс говорити про диференційовану якусь оплату. Знаєте, я чому пішов на цей крок, бо ніколи не в жодному місці таких кроків ніхто не робив. І я хочу сказати, чому я зробив. Війна. Багато людей зараз без роботи, без це грошей. Так. І пусть вони, коли підрахував, десь вони 30, 40, 50 гривень на день вони потребують, щоб проїхати по тому тарифу, який був, там 8 гривень і таке інше, по місту. Але нехай вони потратять на себе, на своїх дітей, на їжу ці кошти. Ми зараз все датуємо з міського бюджету. Важко? Так, важко. Буде ли це довго, доки вистачить можливостей, будемо це робити. Коли не вистачить можливостей, і я буду розуміти, що баланс
бюджету не може цього витримати, я вийду до людей і скажу відверто оце. Крім цього, я зараз теж працюю по економічній моделі, як оптимізувати бюджетний запит, бюджет міста Харкова, для того, щоб проїзд там був в допустимих рамках. Угу. То, що стосується того, хто може платити, щоб платив, ну це, знаєте, така диференціація. На жаль, у нас є певні можливості, і тут таким чином, що подивимось на це, подивимось, поки що будемо тримати поки що безкоштовний проїзд. Наскільки довго, наскільки хватить можливостей. Не можу не запитати про комунальників. Можна. Я пам'ятаю, коли ми насправді тут жили, бо в мене теж прилетіло, і ми жили тут майже всі ми, хто залишився в місті. Тут одна спальня була, там на сцені ще. І ми виходимо тут, це власне я про цю територію казала, що ми йшли і зі всіма віталися, бо тут одну-дві людини там зустрінеш в кращому випадку. І коли виходиш на Пушкінську, це вже, мабуть, березень, і тут просто людей 50 метуть Пушкінську. І я все не могла зрозуміти, думаю, це ж скоріше за все і волонтери приєднуються, тобто не тільки ті, хто працюють в комунальних службах. Як взагалі ви? Я так розумію, ви ж запрошували людей, допомагати? Запрошували допомагати людей. Ну, хочу сказати, знаєте, я пам'ятаю такий випадок, який стався, коли ми укривали пам'ятник Харка. І я стояв, там насипали мішки з піском, стояли наші комунальні служби, їхали прибиральні машини, автівки. І от їде одна цивільна автівка, зупиняється, виходять з неї середнього віку люди, чоловік, його дружина, і кажуть мені: о, здрасте, ви тут пам'ятник огорожуєте. Я кажу: так, бо може прилетіти, будемо берегти наші пам'ятники. Вони кажуть: ми теж хочемо приєднатися. І от вони просто їхали, вони зупинились, вони насипали мішки, вони таскали ці мішки, укріпляли разом з нами, з нашими комунальними службами пам'ятник. І це тільки один випадок. А насправді було дуже багато випадків, і дуже багато людей приєднувалося разом з нами, к нашими комунальними службами, щоб прибирати місто, щоб розбирати завали. І навіть тоді, коли у перші дні війни, коли люди жили у метрополітені, багато з них підходили до мене і казали: дайте роботу, ми будемо безкоштовно працювати. Я абсолютно і розумію. Це такий дух, який неможливо не передати. По-перше, людям треба було щось робити, і це дуже важливо займати себе, щоб просто не зійти з розуму. А все ж таки, неможливо заставити людей їхати під обстріли, вибачте, вивозити сміття, або розгрібати завали, або ще якісь речі, які почали працювати практично з самого початку війни. Як ви з ними говорили? З першого дня. З першого дня. Як я з ними розмовляв, я пам'ятаю, що зранку 25-го я зібрав усіх наших працівників, директорів департаменту, замістителів моїх. Крім цього, наша комунальна служба. Сказав їм декілька речей. Перша річ, що ми обов'язково витримаємо. Ми обов'язково повинні держатись всі разом. І ми обов'язково повинні показати харків'янам, що ми одна єдина команда, і що, незважаючи на обстріли, на усе жах, який твориться, ми повинні бути образцом. Відмовлялися? Були такі?
Ну, мали право, правда ж? Це перше, що я сказав. Потім я сказав, що хто не з нами, тот проти нас. І потім я сказав, дивіться, нікого примушувати не буду. У кого є зараз бачення, що він повинен уїхати з міста, будь ласка, тільки скажіть відверто, щоб я не розраховував на вас, на цих людей. З мого боку ніяких не буде обставин, щоб стримувати вас чи змінювати відносини з вами. Це життя, і я розумію кожного. Були? Так, були. Багато? Ні, не багато. Угу. І з цього часу, з 25-го, ми почали прибирати місто. Угу. Ми почали під обстрілом вивозити сміття, а це дуже важливо, бо не вивезеш сміття, і любе місто можна покласти. Ну, це, знаєте, так. як теорія розбитих вікон. Так і є. І так далі. Перші приліти тут же ми розбирали, асфальтували. Все повинно було робити на більш планку, ніж до війни. От я не можу тут не можу не запитати такі моменти. Ми про це говорили теж із колегами. Іноді аж страшно, наскільки швидко зникають наслідки прильотів. Чи встигають, по-перше, зняти всі докази відповідні служби? І друге, в нас дуже багато журналістів в місті. І вони їдуть колись більше, колись менше, але вони постійно є. І нам дуже важливо доносити до світу, що в нас тут відбувається. Може, трошки У кожного своя праця. Спокійніше треба. Нема. Ми не будемо збавляти ніяких темпів, бо це Харків. Це наше місто. Це перш за все. Крім цього, що стосується фіксації того, що правоохоронні органи, вони фіксують усе. Звертаюся я, щоб вони швидше, так звертаюсь. Угу. Повинні МЧС відпрацювати МНР, бо можуть бути не розірвавшися снаряди, і це ми вже проходили. І потім вони дають нам таку відмашку, щоб ми працювали. Чи можна працювати з Так, ви знаєте, коли ми виїжджаємо, я виїжджаю, і голова МЧС виїжджає на кожен такий приліт резонансний, то так ми спілкуємося, щоб якнайшвидше все це зібрати, перебрати, щоб, знаєте, від цього зависять емоції людей. Ви маєте на увазі ті, хто живуть в місті? Ті, хто живуть в місті, хто приходить. Знаєте, коли був приліт у нас на вуз, Академію, університет городського хазяйства, то десь біля 12-13 години було дуже багато людей, які прийшли і дивились, що ми робимо. Угу. І що сталося. І коли люди бачать те, що працюють комунальні служби, розбираються разом з МЧС завали, вичищаються дороги, то це, знаєте, життя. І це дуже важливо. Стосовно сумних цифр. Я знаю, що ви не оголошуєте втрати. І зараз не скажу. Я не прошу. В мене питання чому? Тому що неможливо підрахувати? Ні, можливо підрахувати. Ми знаємо, до жодного людини, кого не стало, коли унесла війна, кого. І це жахливо, але я не буду і зараз говорити про ці цифри, бо є певна, знаєте, етика, якою ми повинні придержуватись. І після війни озвучимо, після перемоги. Угу. Є історія про поховання на 18-му цвинтарі? Є.
є тяжка історія, Тяжка важка, історія. На якому зараз плоха етапі ситуація? історія, бо, знаєте, це були перші дні війни, на якому зараз який стан перезаховання відбувається частково, бо потрібно зробити ДНК-експертизу на кожного, а це є такий процес. Час ми перепахували і будемо перепаховувати усіх, це святий обов'язок. То, що стосується директора цього комунального підприємства, який допустив усі речі, він звільнений. Зараз там другі люди і робимо. Просто хотіла сказати, що це ж наша головна, в тому числі, точніше, відмінність від ворога. Це Так і є. цінність людського життя Так і і є. гідність людського І життя. пам'ять. І гідність людської пам'яті. Так. Тому це такі принципові речі, Так, яких так і ми є. маємо дотримуватись і вчергово доводити, наскільки ми різні. Про пам'ять. Зараз іде мова, або точно піде мова про назви вулиць іменами героїв. Скажіть, будь ласка, ця процедура, як вона відбувається? Хто подає, хто може там заборонити? Дивіться, ми зараз будемо перейменовувати частину вулиць, і це будемо представляти громадськості, суспільство для такого обговорення. Це стосується цих вулиць, які носять, на жаль, російські названня. Ми проробили, дуже ретельно проробили, на які назви ми бачимо, наше бачення, що потрібно змінити, які назви вулиць. І я впевнений, що харків'яни нас підтримують, і ми змінимо частково. Так? Ми домовилися таким чином, що ми не будемо усі вулиці разом, знаєте, за єдиним разом усі перейменували, бо це неможливо, це заплутає людей. Це І зараз трошки жодного боку. Потім є у нас, це пов'язано з зміною певних документів для людей і незручностей. І я дуже хочу, щоб ми цей процес зробили крок за кроком, щоб максимально не спричинити неудобства людям. І це головне. То, що стосується наших героїв, то закінчиться війна, ми переможемо. І вже зараз є ці герої, які загибли, на жаль, віддаючи своє життя за нашу перемогу, за наше майбутнє, за майбутнє міста Харкова, за майбутнє нашої України і української нації. А вже ж будемо їх пам'ять увековічувати. Подивимось, які вулиці, подивимось, які пам'ятники, які пам'ятні дошки. Будемо робити, побачимо. У нас є в місті, можливо, просто не знаю про це, програма підтримки сім'ям загиблих. Не тільки військових, я маю на увазі, і цивільні ж теж. Знаєте, така річ, що це функція государства, держави, і ми не можемо дублювати цих функцій. Тобто це не міський бюджет? Тому це не міський бюджет. Це так, як і коли будемо казати, руйнування є, да? Так, житлових будинків, це ми повинні розуміти, що це теж не міський бюджет. Але ви бачите, що ми робимо і на Північній Салтівці, і на інших районах міста. Ми відбудовуємо... Ви казали 185, да, будинків за минулий рік? 135. 135, з котрих 66, в яких були значні руйнування. Ми відбудували. Крім цього, зараз ми не зупиняємося, будуємо. Це будується за кошти міського бюджету. Десь є
субвенція, яку держава нам дала. І я вдячний нашому президенту Володимиру Зеленському, який був у місті Харкові. Ми з ним дуже розмовляли на ці речі, і була виділена субвенція. Тому, знаєте, тут не можна казати, що тільки міський бюджет, тільки державний бюджет всю нагрузку буде брати. Бо ніякого бюджету неможливо. Бо, знаєте, ми підраховували, і на теперішній час більш ніж 9 мільярдів доларів збитки. На який бюджет це витримає? Ну, може, колись ми все ж таки отримаємо якісь Репарації? репарації? Да, так і є. Отримаємо, але мова йде про зараз. Але, так. я кажу, на теперішній час ми не зупиняємось і не зупинимось. У нас є відповідальні будівельні компанії, причому це не єдина компанія, так, будівельна, а це усі будівельники, які є у місті. До речі, з них практично ніхто не уїхав. Вони працюють, будують разом з нами. Я вдячний їм за це. І хочу сказати, що ми відбудуємо місто, ми відбудуємо наш Харків, і нам ніхто не буде заважати це. Ну, ви ж розумієте, що ми зараз в такому стані. Ну, по-перше, суспільство знає, що воно може впливати, і знає, що воно може контролювати. Ясно, що від таких от розмов про відбудову вже очікують якихось корупційних там. Наскільки прозоро взагалі це буде відбуватися? Вважаю, що повинно бути все прозоро. Що стосується корупційних ризиків, є вони чи не є, безумовно є. Безумовно. І контроль суспільства, привітаю це, контроль з боку міжнародних фінансових інституцій обов'язково. Я думаю, що ми будемо під великим таким наглядом. Я вважаю, що чим пильніше буде нагляд, тим менше цих корупційних ризиків. Будуть ли вони так? Будуть і є. Бо, знаєте, хочу сказати, що хтось розуміє, а хтось не розуміє. Але вважаю, що ми повинні зробити так, що, знаєте, зробити таким чином, щоб навчити тих, які хочуть красти. Використовувати ситуацію, насправді. Так, щоб вони одумались, скажу так. Ну, дивіться, ви самі кажете, що ми вийшли на певний рівень довіри. Можливо, до війни навіть такого рівня довіри між вами, між містянами не було. Да? Ми всі у нас з'явилося ми. Так. Таке спільне. Знаєте, я дуже хочу, щоб цей рівень довіри, він тільки підіймався. А оці корупційні, знаєте, речі, о котрих ми з вами тільки що розмовляли, вони ж, знаєте, скажу так, б'ють по довірі між нами. Да. Так. І хочу дуже, щоб навіть зараз хтось буде слухати нашу розмову, так, з чиновників, попередити за все це, о чому ми зараз розмовляємо з вами. І дуже хочу, щоб дослухались до мене ті, хто у своїх думках хоче щось вкрасти. Ну, я дуже сподіваюся, що дослухаються дійсно. Питання про енергосистему. Так. Теж неможливо зараз про це не думати. І з одного боку ми всі прекрасно розуміємо, що ми відновлюємо, вони руйнують. Але все ж таки стан наразі в Харкові, якщо можна про це говорити. Знаєте, бо ворог не спить і все чує, це ми теж розуміємо. Чує і розуміє, на жаль. Знаєте, хочу сказати таку річ. Знаєте, хочеться дуже багато на цю тему розповісти і подякувати
нашим людям, енергетикам, комунальщикам, спеціалістам. Не можу багато сказати на цю тему у цілях безпеки, але яка ситуація, ви бачите самі. Краще. У нас краще, ніж в інших містах. Мовчіть, будь ласка. Тому, знаєте, робимо все, щоб все це зберегти, щоб було тепло у оселях, щоб робив транспорт. Я маю на увазі електротранспорт, щоб ходило метрополітен, щоб було світло. Робимо. Моє улюблене питання про комунальні платежі. Ви казали на початку... А моє не улюблене. Я просто не можу зрозуміти, як мені бути, тому що немає чіткого розуміння, насправді, наскільки я розумію, в кого. Тому що нам дозволено наплатити, але все одно ж ми маємо потім сплачувати борги, правда? Так, скажу таким чином. Знаєте, є така річ, коли кажуть, що війна все спише, але це не так. Бо хтось за все це буде платити. Поки що це навантаження на міський бюджет, він не безрозмірний, це не корова, яку можна постійно доїти. Тому хочу сказати таким чином, що коли у вас є можливість, в якихось об'ємах сплачуйте. Коли ми розуміємо, що все одне, знаєте, буде реструктуризація, таке інше, є можливість заплатити, будь ласка. Скільки – це інше питання, бо я добре розумію, що зараз дуже важко людям. І ви ж бачите, я пішов на те, щоб зробити безкоштовний транспорт. Є можливість 20-30 гривень заплатити, бо це ті кошти, які повернуться в виді того, що можна буде безкоштовно їхати далі. Бо це ж, знаєте, одна кишеня, це як сім'я. От у вас є стільки грошей, і їх же більш не буде, так? І ти повинен розуміти, це витратити сюди. Тому баланс такий, кожна сім'я, кожна родина розуміє. І я, як харківський міський голова, теж розумію, скільки у нас коштів, які надходження, бо надходження ж зараз не ті, які були до війни. От, власне, хотіла запитати про міський бюджет, про цей от нашу спільну, як ви кажете, наш родинний кошик. Звідки він поповнюється зараз? Що з бізнесу? Скоротилось. Бізнесу вдячен, безмірно вдячен за те, що вони розуміють усе і не навіть тоді, коли вони переїхали і в інших містах відкривають бізнес, вони сплачують податки в місті. І це наша з ними спільна відповідальність і домовленість, і вони соціально такі адаптовані люди. І вони бачать, що твориться в місті і підтримують місто. І я вдячний їм за їх позицію, бо це дуже важливо. За кошти цього міста живе і працює. Крім цього, є, ви знаєте, податки, які насичуються бюджет міста. І балансуємо. Баланс є. Важко, так важко. Ну, тим не менш, знаєте, витримаємо, тому робимо все можливе, щоб надходження були більше. І витрачати. Саме головне витрачати так раціонально. У нас дуже мало часу, але я не можу. Два таких дуже важливих питання, які обов'язкові. Якщо у людини постраждало житло, оцей механізм
Чи він взагалі зараз? На що можна розраховувати зараз, чи це тільки після війни? От коли Давайте ти фіксуєш да. збитки? Давайте таким чином. Я вже сказав, що це прерогатива держави. Так, це зрозуміло. Це через Але дію, сам- це через ЦНАПи, все це прописано. Я просто не хочу витрачати час, Мгм. бо кожна людина знає алгоритм дій. Але допомагаємо, так допомагаємо. Бо, знаєте, бувають такі випадки, коли ти не можеш відмовити. І ти допомагаєш, невзираючи на те, що... Це якісь особисті звернення? Що ви маєте на увазі? Ну, ви знаєте, от я приїжджаю на Північну Салту, чи на Рогань, чи там чи в центральну частину міста. Виходять люди, я бачу, що неможливо відмовити. Крім цього, у нас є певний план, так, дій, бо є там постраждалі домівки, і ми повинні їх відновлювати, реконструювати. Тому, знаєте, це не спонтанний характер. А це така планомірна робота, яку є, як вам вже казав, можливості міського бюджету. І оце все балансуєш, щоб щось більш побудувати. Тому щось ми будуємо, відбудовуємо. Крім цього, міжнародні фінансові інституції, ми дуже так потужно з ними робимо, там з Червоний Хрест, у мене було дуже нелегкі з ними переговори, і вони там у кінці того року підтримували людей, виділяли їм кошти, цільові кошти. Я, знаєте, такий сторонник того, щоб кошти попадали до людей. Но люди повинні тратити, витрачати ці кошти. От є цільова на житло, відновлювати житло. Бо є різноманітні випадки, і ми повинні... І люди різні теж. Так. Стосовно пам'ятків архітектури, які теж, на жаль, страждають, як і все в нашому місті. Чи є якась окрема система їх підтримки? Ну, я маю на увазі відбудову, це ж просто так не... Так і є. Дивіться, є певне документооборот, який повинні, знаєте, такі согласування, щоб у нас були, отримати ці согласування для того, щоб приступити для ремонту того і іншого будинку, коли він є пам'ятком архітектури. Це якось відтерміновується, консервується поки що, щоб не було там помилкових рухів? Знаєте, є ті, знаєте, погодження, які ми отримуємо. Є погодження, котрі ми зараз не отримаємо і не отримаємо, бо це експертні висновки, тоді це процес, який може затягнутися. Простий, так, і тоді ми консервуємо. Ці будинки. Але, знаєте, я у неділю, або в суботу провів розмову з Мустафою Наємом, це агенція, яка буде займатися відновленням, і там у пріоритеті міста Харків, ми так домовлялись. І частину цих будинків він зараз шукає гроші міжнародних фінансових установ, і частину будинку ми зараз вже включили в цей план відбудови міста, це стосується пам'яток архітектури. Ну і, в принципі, ви дуже багато говорили про відбудову, про Фостера, але я знаю, у вас якась така є цікава історія. Як ви з ним познайомились взагалі? Ви, здається, ви самі до нього підійшли? Не так було. Було те, що я виступав по Зуму у залі ООН. Так. І демонстрував ці жахливі речі, які натворив наш ворог в місті Харкові. Це були будинки, це була обласна військова адміністрація, мерія, вулиці наші, площі. Ну, це жах, який ми бачимо. А він був у залі, він побачив все, і він настільки був емоційно, знаєте, як-то шокований, що він сказав, я хочу переговорити з мером міста Харкова. І буквально десь за тиждень ми переговорили з ним.
І він мені казав, що дивиться жахливі речі. Я йому все розповів там про місто, він вже все знав про місто. Він сказав, давайте таким чином зробимо. Я бачу, що ви живете містом, я бачу, що харків'яни незламний такий народ, українці незламний народ. І я дуже хочу вам допомогти. Скажіть, будь ласка, чим я можу допомогти? Я вже знав, хто такий Фостер. Так. І сказав, дивіться, ви відбудували дуже багато в Лондоні, ви відбудували дуже багато таких речей, які стали шедеврами архітектури світу, у тому числі і Рейхстаг, хто не знає, і башню Apple, і все таке. І я дуже хочу, щоб місто Харків було самим класним містом у світі. І тому я дуже хочу, щоб запросити вас для того, щоб ви разом з нами працювали. І він сказав так. Я приймаю цю пропозицію, будемо працювати разом, определяти, кого ви даєте з місцевих архітекторів. Будемо все повністю робити. І з цього часу, крім цього, він сказав, перші кошти не потрібні зовсім. Я буду за родинний день кошти це робити. І він своє слово держить. Так, ми бачимо, що процес іде. Будемо дуже сподіватися на те, що він буде, ну, скажімо, таким сталим. І в нас буде прекрасний результат, але завжди хочеться побажати. От знаєте, є такий термін «Харків залізобетон». Він з одного боку надихає, а з іншого боку, як кажуть психологи, треба бути з ним обережним. Ми всі люди, ми всі ніжні, як не дивно, не дивлячись на війну. І треба пам'ятати про те, що Харків має бути, окрім, ну, ми ж, да, Харків це така. Ну, залізобетон, так, багато в цьому слові, що він дуже надійний такий, міцний, надійний. Але дуже хочеться, щоб він був таким людським. Є таке російське слово, я не можу просто швидко аналог українською, розположеним до людини. Я вам дуже дякую. Як думаєте, за рік, де ми зустрінемось? Ну, ми не будемо В яких обставинах? Ми не будемо ламати традицію, зустрінемося навіть у вас, але дуже хочу і вірю в те, що ми переможемо в цьому році. Дуже вірю в те, що повернуться харків'яни в місто. Дуже вірю в те, що ми вже будемо відбудовувати швидкими, такими динамічними темпами місто Харків. Я вам дуже дякую. На жаль, війна триває. Я вам теж бажаю терпіння, дозволяти собі все ж таки в хорошому сенсі розслаблятись, мати якісь свої для цього, не знаю, інструменти, спати міцніше і більше, можливо. Дякую вам, усім нам перемоги. Так, от нам всім потрібно дуже багато сил попереду. Дякую. У нас в ефірі був Ігор Терехов, мер міста Харкова. Я всім дякую за увагу. Сподіваюся, що було цікаво.